Олена та Марк раніше не були знайомі, але тепер обидва вимагають від правоохоронців встановлення особи, котра кинула на них з висоти пакети з водою, а також притягнення винних до відповідальності. Я прогулювала зі своїми дітьми, із донькою Іриною, 17 років, та сином Андрієм, котрому рік і 7 місяців, по вулиці Чумаченко, 34. Проходила повз зупинку громадського транспорту. Мій молодший син знаходився у візочку, і раптом перед візочком на відстані 15 сантиметрів впав одноразовий пакет білого кольору, поліетиленовий. З нього вилилась рідина, напевне, вода. Я підійшов ближче до кіоску, там, де було дерево, і на мене раптово згори пролилася вода, великий потік. Я обтрусився і пішов далі. Недалеко впав ще один пакет прямо біля візочка. Був гучний звук. Гадаю, якщо б впало на дитину, вона б сильно постраждала. Олена та Марк розповідають, що побачили, як хтось поспіхом зачиняє вікна на 9-му поверсі будинку. Вони одночасно викликали поліцію. Оскільки потерпілі вказали одну адресу, прибув один наряд з комунальського відділу поліції. Правоохоронці з'ясували, який під'їзд відповідає вікнам, на які вказували Олена, Марк та інші свідки цього інциденту, опитали сусідів, встановили відповідну квартиру. За словами сусідів, в цій квартирі живе сім'я, в якій є 10-річна дівчинка, розповіла Олена Щербина. Охарактеризували її не дуже гарно. Сказали, що дитина балована, часто жартома, дзвонить у двері сусідам і тікає. Звісно, від таких дій серйозних наслідків не було. Тому в серйозній інстанції ніхто не скаржився. Батьки також жодних заходів не вжили. Я вважаю, що не праві в таких ситуаціях тільки батьки, які погано виховали дитину. За словами сусідів, дитина знаходилася в квартирі одна, тобто батьки на роботі, принаймні відсутні. Двері ніхто не відчинив. Опитування сусідів показало, що дитина часто бешкетує, дзвонить у двері, тікає. Вважаю, що на такий прецедент поліція повинна відреагувати. 1 квітня близько 14 години до відділу поліції номер 4 Запорізького районного управління поліції, головного управління національної поліції в Запорізькій області, надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць міста у Комунарському районі невідомий кидає з багатоповерхівки пакети, наповнені водою. За даним фактом, відомості внесено до єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі триває перевірка. Олена Щербина сьогодні повідомила Суспільному, що як юрист веде паралельне розслідування і встановила, що пакети кидали дві дівчинки-подруги. Каже, поспілкувалася з обома сім'ями і вони принесли вибачення. І Олена, і Марк вважають, що подібні випадки повинні привернути увагу суспільства до проблеми профілактики дитячих правопорушень. Герман Дубінін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.